день народження Іванки. Ай, яка красива, красиві дівчатка. Да, не поспориш. Красуні, які красуні завітали в цей рок до Намес. Я не знаю, такі красотки. Ви щасливі, дівчата? Yes, very happy. Вау, very happy. Я піду в далекі гори, наші широкі полонини, де стрімкі потоки. Ой, Іваночка, вітаємо тебе з твоїм прекрасним днем, з твоїм найпершим, другим ювілеєм. Ну, перший ювілей в Портліші в рок до Намесі. Так, звучить. Ми завжди полягаємо. Ми знаємо, що у тебе все виходить. Ну, тримати бажання. Знаєш, замість віддухання цих свічок, тобі вже можна... Окей, вау. Бражурки. Мовчись. Та ладно. Та, боже, тобі самий великий кавточок. О! Повертаємось за рук до Намеса. Від святкуємо, продовжуємо святкувати день народження. Я ж не пила. А дощик пішов. А ми дуже налякалися. А зараз біжим. Ай-яй-яй-яй. Ай, дівчата, біжіть. Ай, швидко. Квіклі. Язик заплітається у мене вже. Happy birthday. Thank you so much. Cheers. Cheers. Вибачте, я за рулем я не п'ю. Yeah. Happy birthday. Яке сміття, яка краса. Я взагалі відео знімаю. Краса та не як. Боже, і шарфік. І все. Що було добре. Дякую. Добре і багато. О. Нарешті. Нарешті мені багато. Нарешті. І багато. Багато і побільше. Да. Всього найкраще.
Одну свічку хранішою до слідчого дня рождення. Ага. Ага. Ще одне екстра желання за це. Добре. Це треба одну свічку, да? Так. Так. Храні до слідчого дня рождення, да. Одну. Ми всі будемо тут? Yes. 21 будемо в Портліші святкувати твій 21 день народження, але в більшій компанії ми маємо надію. Then from a few of them in the time. Боже, тортик робила тесочка, тесочка, своїми ручками, така молодець, така красива, суперкулінар. Я вам скажу так, я облизала ножа, боже, як це смачно. Класно! Ну, Іван, давай. Нарізай. Охо! Боже, такий молодець. Тортик. Молодець, молодець, молодець. Ти сулька? Yes, yes. Я побігла за вісом. Давай. Вчора чи сьогодні? Сьогодні утром. Капець. Сьогодні вранці, уявляєш собі? Все готувалося, все домовлялося, все круто робилося. Бортику його очень даже симпатично, несмотря на то, что он ничем не заделан. Да? Ну, смотри, какой то красивый бортик. Я вот так крупным планом покажу. Вау, це такий тортик. Ти, Суля, треба робити вже кафе відкривати. Ні. Чого ні? Это у меня просто по большому желанию, а не по необходимости. По большому желанию, а не по необходимости. Це очень интересно. Thank you. Очень красиво. Це бисквіт, да? Бисквіт, да. Це бисквіт. Какао з крем-чизом, з малиновим вареньем. Ага. І з орехами, там кешью, грецький орех. О, як це смачно. У мене вже слюни обтеклися. Я думаю, що це краще, ніж те, що я тут приглашала вас. Ти що краще? Не знаю. Да. Я не знаю. О! Данфіс. Так, тоді я залазю. Залазь. Залазь, Іванка. Дякую, thank you so much. Very nice. You are welcome. Знаєш, як я робила? Ми ж на природі. Ми на природі. І так. Как здорово, що всі ми всі сьогодні зібралися і набралися.